Що, ти скоро там виходиш? Ага, бачу. Ось, що ти мені питаєш. Зараз я тебе знайду. Можеш. Що ти тут одразу ж. Гэтый. Як это. Граната кличется, я уже забыл. Як яна кличется? Дікоін. Дикой, во. Кинул дикой тут. Так, ну и где ты? Расповедай, давай. Я? Так, Реально? о! Так, я тебе чую. А навошта я тебе кажу, что я тебе чую? Я знаю, що ти мене чув. Я Я не в не домі, пам'ятаю. я не в домі, скажу так. Я уже зрозумів, что ты не в хаті. Это твоих рук справа? Ну це була підсказка. Я б яшчэ ведаў, дзе гэты гук выключаецца. Я ж ні халеры О, ти не памятаю, ведаєш, што тут. ведаєш. Як ніхто повинен відати. Чекай. Мяне тут насамрэч. Ой, я думаю, мабуть, Добре, дам підсказку, це на твоєму спавні було. У будиночку. чекай, як потрапіць до майго спауну, я ўжо не памятаю. Як жа можна? А, ти не пам'ятаєш? Я не памятаю, калі мы намагаліся запісаць відэа. Я вось гэтага тэлепорту не памятаю. Ой, бляха. Я забыл, что тут такое есть. Я и забыл, что тут такое... Ты там убег. Ой, жалярва. Все тобі сказати. Это першы раз, калі я тебе зусім не знайшов. Я даю підсказки, ще які. І воно бігає від тебе. Ого. Ты на другим поверху? Чи ні? Ну, типу того. Так, що гэта было? Вось ты вельмі добра зрабіў, таму што я зараз дзесьці застряг. Ха, хочеш прикол? Що Диви, такое? диви. Ти ще тролиш мене? Ой-ой-ой. Блін. Як же тебе пошанцевало? Ось трохи я не достаю до тебе. Зусім трохи. Ох ти. Опа. А так можна було. А, і ось підсказка з прошлого раунду. Ды я зразумеў, дзе ты ўключаеш Ага. музыку, але я не памятаю, дзе тут тэлепорт. Так, вось, я тут знайшоў одно месца. Хутчэй за ўсё ты яго ведаеш, але мы будзем спадзявацца, што ты яго не памятаеш. Але я яго тады не знайшоў. Я памятаю, што ты тут хаваўся. Хутчэй за ўсё ты тут хаваўся. Де саме? Вось там. Тут? Дзе? Тут. Дзе тут? Я цябе не бачу. А, не бачиш? Не, не бачу. Та що ти мені чешеш, ото не бачиш ти? А як туди добратись, я не пам'ятаю. Бляха, я гэтую...
Я гэтую гранату хацеў іншым чынам кінуць. Яна, бляха, заляцела так вельмі дрэнна. Так. Цікава. Так. Калі я зраблю вось так. Блін, у мене навіть графіті нема. Ого, Що таке? що ж я все знаходжу? Ой, же не шансує. Я пам'ятаю, туди був якийсь телепорт, але я не пам'ятаю, де він. Окей. Ну давай я тебе подсказку дам. Ён на вулиці. Ён дзесьці на вулиці. А, на вулиці він? Так, так. Я гадав вдома десь. А... Ні, то не та ничка, про котру я тобі казав. А де ти був? Так, ну дай знак якийсь. Щось я тебе не бачу. Мгм. Так, окей, ну. Тримай. Ти куди? Вже бачу. Ти як туди трапив так? Гэта быў ноукліп, ці ти на гэтай падляцеў? Ой, бляга, як же мне пашанцавала, ты б гэта бачыў? Як же мне Так. пашанцавала? Щось я тебе вже не бачу. Мені треба якась підсказка, де ти знову. Як сказать? Ну, як сказать? Ну, як сказать? Тобі... Ты упевнений, що тебе необходна подсказка? А, бляха, ты ведаешь, что тут? Же, бляха, не пошанцевала. Добре. Так, Пам'ятаєш, що я я- так само чую двері? ага. Я пам'ятаю. Так, ти знайшов нові схованки, так? Ну, типу того. Ого. Тут є ще щось знайшов? Бляха, ось можна потрапити туди Ні, просто таким шином ці ні? схованка моя така функціональна. Ну, гэта дзесь у хаце, 100%. Гэта дзесь у хаце. Так, зачыняем дзверы. М? Що гэта за гук быў? Я А ж ти забыў, вже де? што можна вось так глядзець, і ёсць штосьці ці не. А чому на другий поверх не йдеш? Я знайшоў. Штосьці знайшоў. Штосьці знайшоў, я не памятаю, знаходзіў я ці не. А ты што, на другом поверху? Ну, типу. Я тебе не веру. Я так думаю, что ты бачыш другі этаж з-за першага. Так, О. так, так, саме так. Я тут пакуль цябе шукаю, знайшоў ужо шмат. Я навіть місце Міс. зараз не цей. Так, це Ти- було жахливо. Тут можна ось так. Це треба запам'ятати. Це буде Що? добре. П'ятки мої понюхав. О. Ой-ой-ой, зависло, прикинь. Так, і куди ти там полетів? Холера. Мгм. Ось і гэты тэлепорт дзе быў. Так, я не
кажу тебе, Саме що ти так. вийшов з його. Ти вийшов з його? Я? Так. А ти курва. Як я тебе там не зауважив. Да, все легко. А. А, чекай, ти так можеш? Я все можу. Вітаю. Вітаю, пане Сергійко. О, бляха, ти ж на моїй голові був. І ти побіг. Ну, чекай. Ну, чекай ти. Ну, чекай ти. Так, Ну, почекай. досить. Відчепись. Я отшипівся. Що ти хочеш? Так. Ну що ж, я знайшов собі некалькі схованок. Тільки зараз треба знайти їх. Я забывся, де вони. Так. Купить там, включать. А вось. Гэта першае, калі што. Так, і яшчэ была дзесьці... А дзе яна была? Вось тут? Не, вось тут. Вось тут нема нічога. Так, не, тут я не памятаю, как я штосьці... Штосьці ёсць. Тут штосьці ёсць. А, вось яна, так. Ой, як я добра тут бачу. Так, Мені Міняєм. здається, мяняем десь место. на горі. Меняем место. Меняем место. Чому ти так лічиш? А як я мог про це місце забути? Про яке? Про яке місце ти не мог забитися? А не скажу. Мгм. Що? А як? Що таке? Не розумієш, де я? Ні, не розумію. Ти розумієш ти. Ти усе Та розумієш. ні. М? А, ні, не розумієш. Я ж себе навіть не бачу. Чому базлайтер у Т-позі стоїть? Серйозно? Вернувся. Вернувся ён. Ти не вернувся ти. А, ти не вернувся, добре. У нас є час. Ти нічого не бачив. Ти нічого не бачив. Щось це було дуже швидко. Я чомусь на телепорт не мог натиснуть.